знаю, відчуваєте, як у серці нашого культурного Львова стає все гарячіше? Вже скоро вихідні, а це означає, що буде чудова нагода спробувати цю подієву спеку на смак. Вже за мить зустрічайте добірку найактуальніших івентів цього тижня. З вами програма «Арт Афіша» і ми починаємо. Перший концерт від «Стереолом» у Львові. Зустрічайте черговий стендап-батл. «Детач» готує нову програму. Незабаром на сцені львівської опери покажуть незвичайну оперу-балет Карміна Бурана. Чому незвичайно? Тому що перед вами постане загальноєвропейська поезія, написана середньовічною латинню, яка розповість про усі ланки людського життя. Цікаво? Тоді поспішіть придбати квитки, адже постановка відбудеться вже сьогодні, початок о 18:00. Гурт «Стереолом» вперше у Львові. Молоді, харизматичні виконавці стрімко завоювали любов тисячі прихильників своїми піснями. Залишай мене тут, самого. Я вже сильний, я зможу. Залишай мене там, зовсім одного. Знай, я всі. Бачити та почути їх зможете вже за кілька днів, а саме 5 травня о 20:00. Локація – нічний клуб «Пікасо». Душа в словах, а небо в музиці. Саме це відчуваєш, коли слухаєш культовий рок-гурт «Плач Єремії», що готує для Львова особливий концерт. На вас чекають авторські композиції у виконанні Тараса Чубая. Приєднуйтеся! Івент відбудеться 11 травня в клубі «Fest Republic». Початок о 20:00. Незабаром до Львова завітає особливий артист, що вміє перетворювати буденність на світ казок та поезії. Довгоочікувана зустріч з Іваном Малковичем обіцяє багато натхнення і піднесених творчих емоцій, які подарують улюблені літературні читання поета, музика та розмови про культурне сьогодення. Тому в жодному разі не пропустіть! 12 травня о 18:00. Ви вже, мабуть, скучили за комедійними шоу? Якщо так, то ми маємо для вас хорошу новину. Адже вже 18 травня у Львові відбудеться черговий стендап-батл від наших телевізійних коміків. У програмі – гумористичні монологи, замальовки та імпровізація з залом. Тож емоційний шквал та позитивні емоції цього вечора вам гарантовані. Місце зустрічі – концерт-арена та нічний клуб «Малевич». Старт о 19 годині. Готуйтесь до вечора психоделічного року від гурту Atomic Simao. Окрім цього жанру, хлопці експериментують також із спейс-роком та acid-джазом. Цікаво, як звучать ці стилі музики? Завітайте на концерт гурту 18 травня в бар «Ганок». Старт о 19:00. Зустрічайте силу звучання від гурту «Детач» вже цієї весни. Цього разу хлопці гарантують вам шалений драйв та відчайдушність в нових композиціях. Насолодіться порцією якісної важкої музики вже 20 травня. Старт о 19:00. Місце зустрічі – «Fest Republic». На цьому у мене все. Більше знайдете на нашому сайті правдатут.львів.ua. Живіть у ритмі свого міста. Гарного дня та позитивних емоцій. Побачимось!